За освітою він вчитель фізики, однак своє покликання бачить в іншому. Валерій Романенко працює керівником гуртка автомоделювання у станції юних техніків Жовтневого району. У цьому закладі він вже 36 років і без такої роботи вже не уявляє свого життя. Звання відмінника освіти України та ще багатьма нагородами – відзначений педагог за свою працю. Заклад творять талановиті педагоги. У нас дуже багато педагогів, творчих педагогів, серед яких є відмінники освіти України. Два педагоги у нас мають нагрудний знак Софія Русова. Серед них Романенко Валерій Юхівович. Наші педагоги приймають участь у творчих конкурсах. Це конкурси педмайстерності по написанню методичних розробок. Які методичні розробки їхні, потім здаються в обласних виданнях. Они воспитывают наших детей, определяют большое внимание. Благодаря станционных техникам мой ребенок получил бесплатную путевку в Артек. Сколько внимания уделяется здесь детям. Со всех сторон их окружают опытные преподаватели. Валерий Ефимович очень способный человек и технически грамотный, и он находит подход к детям. Керівник гуртка автомоделювання не тільки навчає вихованців сюд азам конструювання, а й намагається знайти підхід до кожної дитини. Ці машини я перший раз робив, бо остальне я все робив щось інше. Там самоліти випілював, там вижигав. Тут дуже багато можна зробити поділок. За ці роки діти змінилися, причому не впізнано. Зараз, в принципі, важко залучити до от такої безпосередньої праці. Тобто те, що робиться руками. От пропонуєш випилювати, ну такі ази, так як в школі починається із самого звичайного, простого, так і тут треба починати з простого. Приходиться пояснювати, що праця – це є основа всього, і те, що ти навчився робити руками, це ніколи не завадить. Зараз старша група вихованців Валерія Романенка працює над створенням ось цієї автомоделі майбутнього. Ми розробляли дану модель і взагалі всю систему в місті і производили також її в місті. Тобто всі деталі і всі конструкції, всі чертежі допомагав мені робити мій руководитель. І це дуже великий вклад в мою роботу. В листопаді місяці буде обласний конкурс юних винахідників-раціоналізаторів. Ось ми з цим там заявимо про свій проєкт, ну а потім слідуючи, вже у січні-лютому це буде мала академія, це вже буде такий готовий проєкт, який буде діяти, надіємося, ну і представимо на захист на малу академію. А поки є ще трохи часу до всеукраїнських змагань, Валерій Романенко у звичній для нього атмосфері проводить свій черговий урок, можливо, даючи у ці хвилини старт для великого майбутнього багатьом своїм учням.